Гонщики перевіряють залізних коней, реєструються, прикріпляють номери і налаштовуються на боротьбу. Залізна сотня – непросте випробування для кожного. Свої корективи вносить і погода. Майже увесь день з невеличкими перервами лє дощ. Та це аж ніяк не вибиває з рівноваги учасників. Погода просто вогонь. Це класна погода, це буде крутіше, ніж жара, це не буде судом, це буде простіше їхати. А ще буде багато драйву, багато азарту, тому я радий, що сьогодні така погода. Не меншого азарту додають маршрути, розроблені організаторами залізної сотні. У нас в планах проїхати 100 кілометрів. Дуже подобається організація вся. Ми вже такі мероприятия їздили, але дуже хочеться посетити опять такі грандіозні маршрути, посмотреть ваші краєвиди. Лічені секунди до початку – останні налаштування. Когось надихають на непросту поїздку поцілунком. Старт! Маршрути по індустріальному мальовничі, але доволі непрості. Уздовж траси передбачені пункти, де можна перекусити, попити води або отримати медичну допомогу. Маршрут слідування відвалами, кар'єрами відкрила компанія «Рудомань» свій кар'єр. Ми через нього проїжджаємо, по шахту «Родіна», потім «Глівацький кар'єр», повз нього проїжджаємо. Там фрунзовські відвали, «Червона балка» північна. За цигоком. Одна з цікавинок – підвісний міст в районі Карачунівського водосховища. Відчайдухи долають його, не сходячи з сідла. Що скажете, як настрій? Чудовий. Трошки збуджені всі, але від задоволення, мабуть. Добре. Перед фінішними кілометрами не менш мальовнича картина – скелі Модру. Круті спуски та підйоми поєднуються із цікавим ландшафтом понад річкою. Фініш в парку Мершавцева. Перетнувши заповітну лінію та отримавши нагороду, дехто йде селфітись на згадку, інші вирушають до річки скупати своїх залізних коней та й обмитись. Траса за таких погодних умов додала клопоту учасникам. Спочатку прибувають велосипедисти, що долали дистанцію 55 кілометрів. Переважна більшість переповнені емоціями. Дуже мокро і грязко. Така незвичайна сотня, не як завжди. Це дає свій додатковий екстрім і море вражень. Перші сотники Богдан Зачепа з Кременчука та Антон Пустовіт зі Світлогорська, незважаючи на погодні умови, майже вклалися у 4 години. Це було незабуваємо. Я, напевно, перший раз таку складну гонку їхав, тому що Железная сотня сама по себе очень сложная, дистанция сложная, рельеф сложный, а с погодными условиями это было что-то нереальное. Тяжело передать, я, наверное, еще немножко еще не представил себе, что получилось, как я заехал. Втомлені, з купою багнюки на велосипедах, одязі та обличчі. Будь-то залізна спроба, дистанція у 55 кілометрів, або ж залізна сотня, кілометраж відповідає назві. На фініші усі щасливі, бо змогли подолати суперника, погоду і в першу чергу себе. Денис Пляц, Іван Баранов, Роман Кравченко. Постфактум.